Привіт, інтернет! Я вас вітаю на каналі Наталя Зерна. Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі! Я дякую вам, що ви знайшли кілька хвилин для того, щоб дізнатися, можливо, про щось корисне, цікаве. А хотілося б, щоб ви розпізнавали якомога більше. І тому поспішаю завжди до вас із своїм рідним, що виросло на землі, в городі, в Господі, в природі, а також із заморськими плодами, які ви, можливо, бачили, колись куштували, але не знаєте, чому вони виросли на землі, для чого, як людина може користуватися. Я в минулому році побувала в Таїланді і побачила, як там багато вирощують ананасів. Бачу, завозять їх і до нас. Але не знають люди, чи це як делікатес, чи можливо це як страву можна готувати, чи можливо використовувати як ліків. Іноді навіть не знають, як він росте. Питають, на якому дереві ростуть ананаси. Шановні мої любі, ананаси ростуть не на дереві, ананаси ростуть на землі, як наша оця білокачанна капуста. От так ось, з такою кочеришкою, як бачите, вона на нас. От, росте він на землі, але листя в капусти маленьке, кругле, а в ананаса дуже велике таке. Велике листя до метра буває, от така довжина листочків, вони трошки такі із такими зубчиками, чіпки, але із того листя ананасового видобувають тканини. Такі тканини тонкі і надто дорогі. Ананасова тканина коштує надто дорого, її можуть купити люди тільки заможні. Ну, звичайно, нам не до тканин тих, та й навіщо нам чужі, як у нас свої є. Льонові тканини є гарні дуже. А ананас допомагає людям схуднути. Так завжди кажуть. Дійсно, це правда. Ананас має дуже мало калорій. Надто мало калорій. Але має багато речовин, які допомагають людині схуднути. І якщо людина переїла, ну так, от в Китаї, то там ананаси вживають дійсно для того, щоб, можливо, їжа не так засвоювалась, щоб людина не перевантажувала себе їжею. Там готують багато страв із ананасів. Я хочу вам сказати, що можна і в нас приготувати страви. Є консервовані ананаси, можна використовувати їх. Взяти 8 долік законсервованого ананаса або такого і зробити таку одну склянку борошна, білого борошна, 1,5 склянки молока, 1 столову ложку цукру і 1 яйце. Все це змішати гарно, додати можна трошки соди на кінчику ножа. І все це розмішати, а потім взяти дольки ананаса, обмокнути в це тісто і засмажити на сковорідці. Але треба, щоб ананасові дольки кипіли в жиру. Тоді вони такі смачні, що відірватися від них не можна. Ну, звичайно, це їжа. А ліки ананаса – це сік ананасовий. Ананасовий сік можна пити по склянці в день. Особливо він потрібен дуже людям, тим, які працюють бухгалтерами, економісти, яким дуже багато треба думати, рахувати. Одним словом, людям, в яких голова має бути комп'ютером. Я іноді бачу, що і на базарах люди кругом стоять і в магазинах, вони тільки читають на цих машинках, а в умі собі нічого не можуть, уже відвикли від того, щоб мозок працював. Так ось, для того, щоб працював мозок добре, у людей, які рахують, щоб вони навіть не застосовували ті всі прилади, то треба вживати 1 склянку ананасового соку. Чому так буває? Тому що ананасовий сік відкриває ті допоміжні судинки, які живлять мозок. За допомогою ананасу надходить живлення, повнокровне живлення до мозку. І тому він працює бездоганно. Можна запам'ятовувати навіть цілі оди, цілі там повісті. Людина буде, пам'ять людська буде працювати дуже добре. І особливо, дуже, як треба, відразу видасть тобі все, що треба видасть мозок.
Не треба думати, не треба довго складати, не треба рахувати на пальцях, а іноді на пальців на руках не вистачає, треба скидати взуття для того, щоб порахувати на пальцях, то ананас до цього не допустить. І він допоможе вам бути кмітливими, розумними. Ну і в той же час, ті, хто хоче схуднути, ананас допоможе. Калорії мало, сік поживний такий для роботи капілярів, для кровообігу в корі головного мозку і взагалі живить мозок. І наснажує організм ще і тими мікроелементами, які є в ананасі. А росте ж він просто як капуста. Можна навіть і в нас в теплицях там, чи в оранжереях якихось вирощувати ананаси. А навіщо ж їх вирощувати, яких привозять дуже багато? Ви знаєте, в Таїланді такими кагатами лежать ці ананаси на вулицях кругом, що просто я здивувалася. У нас буряків стільки не лежить, і картоплі кагати такі, як там лежать ананаси. Ну, будемо споживати те, що із-за моря нам привозять. Але ж, звичайно, треба користуватися всім тим, що на нашій землі. І ліки ми виготовляємо із трав, які ростуть на цій землі, де живе людина. Бо вони найбільш помічні. Якщо завезені трави, з них виготовляти ліки, то вони більше допоможуть тим людям, які живуть там, де росла ця рослина. Я, завозячи трави із багатьох країн світу, я привезла в Україну більше 150 рослин і приручила їх тут в Україні, вирощую. І тільки коли вони ростуть тут, беру для того, аби щось робити із тих трав. А в основному, звичайно ж, треба користуватися те, що росте в городі, те, що росте в садочку. Я хочу сказати, що наша груша нічим не гірша, чим ананас, вже не кажучи про яблуко. Яблуко стільки дає сили, енергії і здоров'я людині, що це щонайперше. Тому у нас дуже багато яблуневих садів, бо люди знають, без яблука здоров'я не буде. Груша. Груша допомагає людині при багатьох захворюваннях. Особливо я завжди звертаю увагу на те, що груша лікує мікозні ураження всього організму. Якщо вам лікарі сказали, що у вас мікози, що у вас грибкове ураження не лише ротової порожнини, а і у шлунку є мікози. Якщо ви бачите, що у вас на шкірі з'явилися ураження грибками, особливо часто взимку на ногах буває там, між пальцями підпріває, мокріє там, свербить, пече, болить, червоніє, і вилікувати ніяк не можна, то ви почистіть грушу, грушу саму з'їжте, а оці очистки із груші зваріть їх. Зваріть і цим відваром змочуйте уражені місця на шкірі, або просто зробіть ванночки для ніг чи для рук. На руках теж, між пальцями. Часто буває помокріння таке червоне, гниє. То очистки груші допоможуть вам позбутися того. Споживайте грушу для того, наприклад, щоб був голос гарний. Коли у співаків чи в лекторів хрипне голос, допоможе вам груша. Зваріть грушу, ось таку свіжу, поріжте її на шматочки, зваріть. І пийте ковтками добре теплий той відвар, компот грушевий. Правда, є ще у нас узвар, в Україні дуже полюбляють узвари. І куті без узвару не буває, і застілля ніякого не буває без узвару. Бо хто його знає, хто скільки вип'є і як буде почувати себе потім. Тож кожна господиня із груш, особливо із диєчок, із сухих груш, готує узвар, щоб він настоявся 3 дні. А трьохденний узвар знімає похмілля, усуває головний біль, нудоту, налагоджує функцію шлунка і кишківника. А буває так, що щось переїли, або їжа якась неякісна була, і починаються запалення в кишківнику. Гурчить-бурчить, як кажуть, ріже, пече, болить, та ще і послаблення проноси. То тоді, звичайно ж таки, варять грушу. Суху грушу висушену, вона налагоджує, усуває запалення, що найперше, знімає біль, не ріже, не пече, і в той же час зникають проноси. Саме так лікуються грушею. Ще мені після кількох цих передач було дуже багато запитань, де ж міститься ще вітамін С? В усьому тому, що ви бачите на столі, що виросло в вашому городі, це капуста, морква, буряк, про бурячок ніколи не забувайте, тут дуже багато є вітамінів, дуже багато є
мікроелементів і такої речовини, як бетаїн, так, червоний буряк, якраз завдяки тій речовині. Це та речовина, яка не допускає захворювання онкологічних, і якщо вже людина має якесь онкологічне захворювання чи перенесла операцію, то тоді треба споживати буряк. Ну і всі гіпертоніки знають, що будь-яка страва із вареного буряка нормалізує тиск підвищений, тобто його понижує. Гіпотоніки знають, що буряк теж допомагає, щоб був нормальний тиск, якщо він надто понижений. Ну, в кого склероз, буряк чистить судини, допомагає людині пам'ятати все. Можливо, в деякій мірі він доступніший, ніж ананас, і допомагає, звичайно ж, лікувати і судини, і допомагає людині бути здоровою. Цибуля. В цибулі дуже багато вітаміну С. Окрім того, ще є фітонциди, які вбивають віруси, особливо віруси грипу. Якщо цибуля є в домі, в хаті, якщо цибуля є на столі, то гриб не страшний. Саме так. Ну, я пропонувала ще, якщо цибулі немає, то фітонциди такі є у хвої сосни. Отже, треба користуватися хвоєю сосни. Ну, і ще про одну, так би мовити, про корінь такий, який називається імбір. Корінь імбіру. Із нього готуйте чай. Імбір як смачна і корисна приправа. Я думаю, що в Україні його теж навчаться вирощувати. Він росте не так, як хрін, хоча його можна порівняти із нашим хроном українським, але хрін наш росте ось таким, це петрушка, росте таким стержневим корінцем, а імбір, бачите, таким ланцюжком. Я хочу вам сказати, що порізавши імбір на такі невеличкі кружальця, можна додавати, заварювати з нього чай, 3-4 таких кружальця, от, заварити чай і випити його, а потім зжувати ще й цей корінь. І ось саме такий чай допоможе працювати всім травним органам, заспокоїть нервову систему і тонізує вас. Як бачите, все дуже корисне і смачне. А я бажаю вам здоров'я, наснаги, тепла, добра і любові. І на все добре, до наступної зустрічі о 13:30 в неділю. На все добре. Ваша Наталя Земна.